Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Оксана Сеньків. Сьогодні 21 листопада. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі. Новини з України, інтерв'ю з Орестом Сушком, творцем фільму «Хоробра сімнадцятка» або «Music of Survival» про історію першого складу української капели бандуристів, який привезе фільм до Монреаля для демонстрації 28 листопада. Вірші та пісні присвячені героям Майдану, які вибрала і прочитає Каріна Гриненко, учасниця бурхливих подій, яка тепер проживає у Монреалі. Та на закінченні релігійну рубрику «Благовісник» Української православної церкви в Монреалі. Наприкінці листопада 2013 року відмова української влади від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом стала першопричиною виникнення наймасовіших за всю сучасну історію держави протестів. Зокрема, Кабінет міністрів України 21 листопада 2013 року прийняв рішення призупинити процес підготовки до укладення угоди про асоціацію між Україною і Євросоюзом, що мала бути підписана на Вільнюському саміті Східного партнерства 28-29 листопада. Після побиття бійцями «Беркуту» в ніч на 30 листопада 2013 року десятків студентів на Майдані Незалежності в Києві, на вулиці міст України вийшли сотні тисяч громадян. Акції протесту, що тривали з кінця листопада до кінця лютого 2014 року, отримали назви «Євромайдан», «Майдан», а пізніше «Революція гідності». Те, що українці свободолюбиві – незаперечний факт. Те, що українці повстали проти наволочі – незаперечний факт. Те, що українці креативні – незаперечний факт. Те, що українці ще й співучі – то факт. А головне – українська пісня додає ритму, жвавого відчуття часу, який несе зміни. І ці зміни щоденно виспівує українське серце в піснях Майдану. Відкриваємо програму пісню львівського музиканта Ростислава Хитрика, більш відомого як артиста «Revolution Ukraine», яка стала неофіційним гімном Євромайдану і широко популяризувалася з листопада 2013 року. Що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було. Щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей. Повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімать, щоб не голодували. Щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків. Незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Ми поставим кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік. А іще половина емігрує.
може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає. Вже впродовж більше 50 років Українська народна каса щедро підтримує українські благодійні інституції та громадські проєкти. І це все завдяки вам, шановні слухачі, члени Української народної каси. Адже, користуючись фінансовими послугами каси, ви одночасно стаєте її співвласниками та отримуєте подвійну вигоду. Ви маєте доступ до останніх новинок фінансового ринку. Ваші інвестиції зростають на догідних для вас умовах. Окрім того, через посередництво Української народної каси ви особисто допомагаєте і підтримуєте українські благодійні установи. Щороку Українська народна каса виділяє близько 100 тисяч доларів на важливі українські громадські проєкти. Підтримайте Українську народну касу, а з нею і всю українську громаду. В єдності наша сила! Покупцям чи продавцям нерухомості агент Петро Аравський допоможе реалізувати продаж або купівлю нерухомого майна завдяки широкій клієнтській базі та ефективній рекламі. Пан Аравський забезпечить вам юридичні та документальні супровід, надасть якісні консультації з питань, пов'язаних з купівлею, продажем, орендою квартир, будинків, земельних ділянок та комерційних об'єктів. Звертайтеся до Петра Аравського за номером 514-679-8578 або завітайте на сторінку peteraravsky.com. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилів. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску – Порошенко відвідав Італію з офіційним візитом. Країни ЄС не скасують санкції проти Російської Федерації через спільну боротьбу з ІДІЛ. В ОБСЄ розповіли, як перешкоджають роботі спостерігачів у зоні АТО. Президент України Петро Порошенко відвідав Італію з офіційним візитом, повідомила його прес-служба. Італія, як член Європейського Союзу і групи Семи, підтримує Україну в її протистоянні агресії Росії і у здійсненні реформ. Але в політичних колах цієї країни також є сильні проросійські настрої, носії яких, зокрема, прагнуть скасування санкцій проти Росії, незалежно від припинення Москвою агресивних дій щодо Києва. Президент Італії Серджо Матарелла заявив, що його країна не допустить втрати актуальності українського питання внаслідок подій навколо Сирії. Про це глава італійської держави заявив у четвер, 19 листопада, під час зустрічі зі своїм українським колегою Петром Порошенком. Про це повідомила прес-служба президента України. Папа Римський Франциск під час зустрічі з Петром Порошенком прийняв запрошення відвідати Україну. Про це повідомляється на сторінці Порошенка у Фейсбук. «Дуже зворушлива зустріч з папою Франциском. Він запевнив мене, що ніколи не забуває про Україну і молиться за мир у нашій державі», – йдеться у повідомленні. «Я попросив папу щодо завершення беатифікації митрополита Андрея Шептицького, а також і розпочати цю процедуру щодо єпископа Степана Чміля, який був духовним наставником папи в Аргентині. Запросив його святість відвідати Україну, і він запрошення прийняв», – повідомив Порошенко.
Євросоюз та США не повинні забувати про Україну за боротьбою проти ісламської держави. Про це на Берлінській конференції з безпеки заявила помічниця держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд, передає «П'ятий канал». Вона зазначила, що світ повинен продовжити тиснути на Росію та сепаратистів на Донбасі, щоб змусити їх виконати всі мінські домовленості. Навіть якщо ми зосередимо свої зусилля на ісламській державі, ми не повинні забувати, що 2 роки тому майже мільйон українців тижнями стояли на Майдані. Ми повинні змусити Росію та сепаратистів виконати всі мінські домовленості. І ми мусимо продовжити санкції проти Російської Федерації, доки вона не поверне Україні Кримський півострів, заявила Нуланд. Країни Європейського Союзу мають намір продовжити економічні санкції відносно Росії через події на сході України, незважаючи на зміцнювання зв'язків з Москвою з приводу боротьби проти ісламської держави на Близькому Сході. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на чиновників і дипломатів з країн ЄС, передає Дождь. За словами опитаних виданням європейських чиновників в ключових столицях Європи – Берліні, Лондоні та Парижі – не готові платити за співпрацю з Росією в Сирії відступом з українського питання. Газета зазначає, що санкції відносно Росії обговорювалися на зустрічі лідерів США, Італії, Німеччини, Франції і Великобританії в рамках саміту групи 20 у Турції. Ватажки терористичної організації ЛНР вимагають, щоб 2 спостерігачі місії ОБСЄ залишили їхні постійні місця спостереження, а бойовики так званої ДНР не дозволяють в'їхати до місця збереження важкого озброєння. Як передає кореспондент УНІАН, про це повідомив заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександр Худ на брифінгу в Києві. За останні 2 тижні, на додаток до 13 випадків, коли наш рух був обмежений усіма сторонами, СММ ОБСЄ не дозволили в'їхати до місця збереження важкого озброєння, так званої ДНР, заявив він. Олександр Хук закликає сторони конфлікту на Донбасі відвести важке озброєння від лінії зіткнення. За його словами, кількість вибухів, які фіксує місія ОБСЄ, свідчить про те, що не всю зброю було відведено від лінії розмежування. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Усі 28 країн, що мали ратифікувати угоду, зробили це. 4 країни повинні ще повідомити про ратифікацію Ради ЄС. Греція стала останньою з 28 країн ЄС, яка ратифікувала угоду про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Про це у середу, 18 листопада, на своїй сторінці у мережі Twitter повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. А от іще один крок уперед. Парламент Греції сьогодні ратифікував законопроект щодо угоди про асоціацію між Україною і ЄС, написав міністр. Єврокомісар з питань розширення і політики сусідства Йоганнес Ган вірить у скасування віз для українців. Про це він заявив на інвестконференції у Львові в четвер, передає Інтерфакс Україна. Однак, за словами Гана, Україні належить зробити ще багато роботи для отримання безвізового режиму з Європейським Союзом. Ми поставили перед собою мету – безвізовий режим для України, але є певні юридичні принципи, яких слід дотримуватися. Але я вірю, що рішення буде позитивним для України, додав Ган. Єврокомісар вказав на проблему з корупцією, як на одну з головних в Україні. З нагоди 2-ї річниці початку Революції Гідності 2 книги про Майдан презентують одночасно у Києві та Варшаві. Про це повідомив на прес-конференції у середу голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович, передає Еспресо ТВ з посиланням на Укрінформ. Одним з наймасштабніших проєктів Українського інституту національної пам'яті є проєкт «Майдан. Усна історія». У п'ятницю 20 листопада з нагоди 2 років початку Революції Гідності в київському медіахаб відбулася презентація першої книги серії, яка називається «Майдан від першої особи». 45 історій Революції Гідності, сказав В'ятрович.
Паралельно у Варшаві відбулася презентація іншої книжки під назвою «Вогонь Майдану. Щоденник революції» 21 листопада 2013-го, 22 лютого 2014-го, підготовлено Українським інститутом національної пам'яті спільно з Польською фундацією «Осередку Карта». Я переконаний, що ці публікації зроблять певні незворотні зміни. Вони назавжди зафіксують те, що насправді сталося в Україні 2 роки тому, зауважив голова. Нагадаємо, що 21 листопада – День гідності та свободи. Слоганом і темою відзначення цього року є «Вільні творять майбутнє». Агресивний і водночас граційний, таким створили у Черкасах новий вітчизняний бронеавтомобіль. Назву обрали відповідну – «Барс». Виготовляють його на автомобільному заводі корпорації «Богдан» на замовлення Збройних сил України. Розробники машини кажуть, що «Барс» є першим повністю вітчизняним бронеавтомобілем від проекту на папері до збирання, окрім двигуна та броні. Важить така машина чимало – майже 9 тонн із озброєнням та особовим складом, але при цьому може розганятися до 110 км на годину. Зараз автомобіль проходить випробування, після чого її передадуть військовим. У майбутньому завод планує випускати до 50 барсів на місяць. У нервовому та жорсткому матчі збірна України зіграла з командою Словенії в нічию 1-1, що дозволило українцям в підсумку вийти на Євро-2016. Команда Михайла Фоменка взяла реванш за програш словенцям у 1999 році. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Німецька хвиля, інтернет-видання «Українська правда», Уніан, Еспресо ТВ та Дзеркало тижня. Million Carpets and Tiles святкує своє 75-річчя і пропонує неймовірні знижки. Мільйони якісних італійських та європейських керамічних плиток та каклів для стін і підлог від 33 центів до 10 доларів за одно. Вони також можуть встановити всі ці плитки. Також вам можна надбати сучасних та східних килимів і килимових доріжок. Величезний вибір вінілових підлог, гнучких Target Fiber Floor, що не б'ються, до 12 футів шириною. Це виходить по 99 центів за 1 квадратний фут. Також вінілові плитки вартістю від 79 центів за квадратний фут. І великий вибір дерев'яних підлог вартістю від $1.99 за квадратний фут до 25 років гарантії. Магазин Million Carpets and Tiles заснована в 1939 році. Магазин Million Carpets and Tiles знаходиться за адресою 175 вулиця De la Concorde, схід в Левалі, 15 вулиця Бернар, схід в Монреалі, а також 170 вулиця Сен-Жак в Лешін. Телефон 514-273-9983. Шановні друзі! Запрошуємо всіх на Сумівську пластову маланку в суботу, 16 січня. Цей чарівний вечір відбудеться в приміщенні Дому української молоді, що знаходиться за адресою 3270 Боб'ян-Схід. Коктейль розпочнеться о 17.30, вечеря о 18.30, а забава о 21 годині. Гратиме Монреальський оркестр «Звук». О півночі – шведський буфе. Одяг вечірній. Сусіда, жінка мила, ніжки білі, невеличкі носи. Квитки на вечерю і забаву, включно з лотереєю, $115, а лише на забаву 50 при дверях. Для бажаючих можна замовити столи на 8-10 осіб. Радимо вам зробити це заздалегідь. За інформацією та замовленнями, прохання звертатися до Емілії Горонович 514-927-3625 або до Уляни Моти 514-432-95-18. До зустрічі на Маланці в суботу, 16 січня, в Домі української молоді, де вас очікуватиме новорічно прикрашений зал, який буде нагадувати справжню зимову країну чудес. Music reflects the life of the people. The history of Ukraine, the moral teachings, some religious songs were embodied, encapsulated in this instrument. Крик освіти, то каже, його постріляй за ту банду. Нема в світі правди. Що
страшно було надягнути українську сорочку. Хоробра сімнадцятка або Music of Survival – це тріумфальна історія першого складу української капели бандуристів, 17 музикантів, яких в 1942 році німецька окупаційна влада вивезла з України та ув'язнила в таборах примусової праці. Змушені німцями виступати по таборах, бандуристи своїми піснями несли духовну підтримку та розраду невільникам-остарбайтерам, тисячам дорослих і дітей, відірваних від рідної землі. В 1949 році саме музика допомогла капелі бандуристів знайти вільне життя за океаном. Фільм зняв бандурист та голівудський звукорежисер Орест Сушко. Пропонуємо вашій увазі розмову продюсера українського часу Симона Кухлевського з Орестом Сушком. Ваш вимищену, ви хочете грати зараз. І тоді всі, що померли за ніч, їх тягнуть нам під ноги буквально до цієї двері. Orest, you have a successful career in movie making that spans decades, and you are a bandurist. Making a movie about a bandurist ensemble doesn't seem so far-fetched. What is it about the instrument that you find so attractive, and what compelled you to make a documentary about a bandurist chorus now? Well, it's something that just sort of seemed to come along in my own life plan by virtue of my father, Makar Sushko, being the first Canadian uchastnik of the Kapelle Bandurestiu. And his musical journey, once I had learned upon that, it sort of drew me more into learning more about the journey of the Kapelle Bandurestiu. And I think the other side of the equation was that my grandfather, Pavlo Stepove, was an early bandura craftsman here in Canada. And by virtue of him building banduras for that early capella once they had emigrated to North America, and my father being actively involved in the ensemble in 1949-1950, those two strands of my family life and upbringing sort of brought me into a place where I could appreciate the instrument, and I had learned to play it, and then develop an affinity to learn the story more. Тато мені завжди розказав, що культурна праця – це найважніше. І він зустрінувся з капелею під час війни і теж після війни в Німеччині. Він співав в хорові Нестор Хородовенко. І була такий об'єднаний концерт з капелею в 48-му році, то Григорій Китасти, мистецький керівник капелі, запросив тато, щоб він приїхав до Америки, бо капеля, вони хотіли підсилювати склад. Він прийшов до тата і каже: «Слухай, пане Сушко, ти їдь з нами до Америки». І тато так вернувся до диригент Нестор Городовенко і сказав: «Слухай мене, Китасти, і запрошуй до Америки. Я не знаю, що робити». То Городовенко так відповів до тату, каже: «Слухай, пане Сушко, через цих руках пройшло понад 1000 співаків, але ще такий патріот не був, ти їдь з ними до Америки». То тато так розплакався, приїхав до Канади і в 49-му році починав перший турне з капелею через Канаду. So it was sort of a lot of personal sort of family connection that brought me towards the story. And I think just the fact that my dito built a bandura, and I really wanted to sort of connect these dots for my own, just for my own interest, I think, is really how it came out to be. Дуже, дуже цікава історія. Капеля бандуристів, звичайно, має легендарну історію. Як довго ви працювали над тим проєктом, і що були деякі проблеми, чи довівши якого до екрану? Працював понад 10 років на цю документальну стрічку. I think some of the challenges that I faced were faced in putting it together were really the research, search and retrieval of archival material to substantiate the film story. It was really something where a lot of the archives existed in the Capelle archives here in North America had quite a bit of information of the Capelle's development in North America post 1949-1950 и так далі. And I was really interested in telling their story and their harrowing journey під час війни. Це фактично трагічна і тріумфальна історія цих 17 учасників з початкового складу гуртку, які були насильно вивезені до німецьких таборів примусової праці в 1942 році, так пройшли через пекло війни.
So for me, that whole epoch was something that I needed to find material to substantiate that story. So I had the first-person interviews from Petro Katasti and Mykola Leskiewski, who were the early uchastnika from that period, but I didn't have the visual information to help fortify the narrative. So that was probably one of the most challenging aspects, was actually finding the material to fill in the documentary. Hence the time period. 10 years is a long time. Absolutely. It was also meant that I had to just juggle it around my own career and my own commitments professionally. So it was something that I took on as kulturna pratsya, to kind of give something to the community, but also be able to create a document that could stand the test of time. So I really would put my feet in the fire and make testing the authenticity and the approach that I was taking all the time to make sure that I could come up with the best results. What message is imparted in the movie? I think there's probably many messages there. I think the message that I had always tried to imbue in it through the music and through the emotions that are portrayed through Petro and Mykola is that hope is a good thing, maybe the best of things, and no good thing ever dies. And that music is can be very cathartic, and it can be something that can be wonderful to rally around, and that can also bring out the best in people. And I think it's that combination of emotions that really was something that I always wanted to impart in the movie. The film was recently screened at the Toronto International Film Festival. How was it received? It was received well. I mean, it was really a tribute. So the film pays tribute to the community it was made for. So I would say that over 90% of our audience was Ukrainian, from not only the Toronto Armada, but from throughout northeastern U.S. and from some portions of eastern Canada. So it was well received. It just had the one showing there, but it's now been traveling across Canada under the auspices of the Shevchenko Foundation, who have generously been showcasing the film essentially coast to coast. So we've now traveled through most of the major cities across Canada, and also under the support of the Capelli Bondaresti, we've managed to have a number of successful viewings stateside. So far, it's been very well received by the community, and I'm very thankful for that. It seems like many Ukrainians have had the opportunity to see the film. What are your future plans for musical survival? One thing that's become evident with the film is that there is definitely an interest in promoting it in terms of education and advocacy, and how it can be put into the hands of a younger generation of Ukrainians who wouldn't know this story. One of the concepts we're looking at engaging and deploying is to create essentially like an educational packet through the auspices of the Capelli Bandurista to introduce the bandura to Molod, and to be able to give them a history of the instrument. And this film in DVD or Blu-ray form or online form could help substantiate this package. So the idea is the Capelli would normally does outreach in various communities across Canada and the U.S. to various rytmo szkolas itd. and they can actually then disseminate this information and even the film to X amount of kids in these schools. And I think that is one thing that we're looking at trying to implement now moving forward. So basically trying to put it into the hands of as many of the younger generation as possible so that they can learn about this story and then carry it forward. So that's one of the central mandates that I'm trying to sort of develop right now. Тільки по-нашому хочу трошки більше розказати, що так само, як ці документальні серіали Кен Бернс про американську громадянську війну або, скажімо, History of Jazz дозволили американським глядачам краще зрозуміти їхню власну культуру, цей фільм Music of Survival або Хоробра 17-ка може глибоко так вплинути як на погляди міжнародної спільноти, так і на наш власний колективний досвід. Тоді як прогресивні українці так намагаються щосили затверджувати свою національну ідентичність, скажімо, всупереч поточній події в Україні, позитивний вплив цього фільму може стати надзвичайно своєчасним і конче необхідним. I think the film can actually give us a greater appreciation of our own Ukrainian culture in ways that we've not experienced before. And that's something that I found was sort of a
kind of a wonderful surprise that came out of showing it to different people and how it touched them and brought them closer to their own, to our own sort of collective rich culture. So that for me has probably been the biggest blessing of this entire decade journey, I would guess. Думаю, що насправді фільм вийшов вчасно. Бандури як інструмент стає більш популярним, зокрема, поміж молоді, не знаю про діаспору, але в Україні воно досить популярне стало, і там є різні ансамблів і солістів, і вони навіть і включають не традиційну українську музику, а адаптують інструмент до сучасного репертуару і навіть іноземного репертуару. Абсолютно. І я надіюся, що сподобається цей, що цей фільм сподобається. Буде дуже так захоплюючий фільм для багато нашої громади. Орес, дуже дякую за розмову. Очікуємо ваш приїзд до Монреаля наступної суботи. І всього добра вам. Дякую. Дякую. Бо нас слухали. Ну, діти ще, значить, юнаки і дівчатка у віці, оце від 14, 15, 16, ну, до 17 років. І то, а ти молодим, значить, душа, Україна. Ви слухали розмову Симона Куклевського з Орестом Сушком, творцем фільму «Хоробра сімнадцятка» або «Music of Survival» про історію першого складу української капели бандуристів. Зараз Орест, окрім роботи на кіностудіях, викладає режисуру та медіакурс в Humber College в Торонто. Монреальська асоціація сприяння розвитку культури імені Святого Володимира, організатор щорічного українського фестивалю, запрошує всіх на демонстрацію фільму Ореста Сушка «Хоробра сімнадцятка» або «Music of Survival» після відзначення Голодомору в залі церкви Успіння Божої Матері на Розмонті. Почати приблизно о 4:30 пополудні. Орест Сушко буде присутній під час демонстрації фільму. Кошт квитка – $10. В гостях буде Маркіан Швець, голова комітету Євромайдан Торонто, який розповідатиме про діяльність комітету. Конгрес українців Канади відділу Монреалі запрошує на відзначення 82-х роковин Голодомору, геноциду 1932 і 1933 років у радянській Україні соборною панахідою, яка відбудеться у суботу 28 листопада о годині 2:30 пополудні в церкві Успення Божої Матері, що знаходиться на вулиці Бельшас на розі 10-го авеню. Після панахіди – коротка мистецька програма у церковній залі. Просимо українську громаду до численної участі. Комітет допомоги Україні та Український музей імені патріарха Йосифа Сліпого запрошують на передріздвяну благодійну виставку-продаж мистецьких робіт, виготовлених нашими монреальськими артистами, художниками, майстрами та майстринями. Виставка відбуватиметься 18 грудня з 18 до 21, 19 грудня з 12 до 19, а в неділю з 12 до 15 години в Українському музеї за адресою 6175А, 10 авеню на Розмонті. Всі виручені кошти будуть відправлені в Україну для поранених, родин загиблих військових. Кожен зможе купити собі та рідним подарунок і таким чином допомогти Україні. Для довідок – ukrainemontreal@gmail.com. You are tuned to CFMB Radio Montreal. Шановні друзі, Олександр Білошицький, власник салону перукарні за адресою 2701 Боб'єн Схід, запрошує всіх до свого нового закладу «Салон де Барб'є» і пропонує перукарські послуги. Пан Олександр оволодів своїм мистецтвом в Аргентині і вже багато років, дякуючи своїй майстерності, надає свої послуги задоволеним клієнтам у Монреалі. Зателефонуйте до пана Олександра 514-744-6351. Підстрижіть у нього своє волосся один раз, і ви зрозумієте, чому його клієнти повертаються до нього знову і знову.
Салон «Де Барб'є» знаходиться за адресою 2701 Поб'єн-Схід на розі вулиці 3 Авеню на Розмонті. Салон працює з вівторка по п'ятницю з 8 до 18. Жіноча ланка імені Людмили Старицької-Черняхівської при осередку Сум в Монреалі запрошує всіх на передріздвяний базар, який відбудеться у неділю 29 листопада від 9 ранку до 3 години пополудні. В залі Дому української молоді, що знаходиться за адресою 3270 Боб'єн-Схід. Запросіть свою сім'ю і друзів приєднатися до нас і приємно провести час. За $15 ви зможете придбати дуже смачний обід, приготовлений добродійкою Анною Корецькою. В продажу також будуть вареники, голубці, печиво, різноманітні різдвяні подарунки та різні прикраси до ялинки. Також буде проводитися розігравка кошиків. Вартість ювілейного кошика – $100. За інформацією, звертайтеся до пані Марійки Суржиці 514-773-8818. До зустрічі на базарі в неділю 29 листопада. 29 листопада жіноча ланка імені Людмили Старицької-Черняхівської при осередку Сум в Монреалі організує різдвяний базар. Їм потрібно і чоловіків, і жінок, щоб ліпили вареники в наступної суботи, 28 листопада, о 8:30 годині ранку в Домі молоді. Долучайтеся до приємного і жвавого товариства. Буде і обід, вино, кава і солодке для добровольців. За інформацією, звертайтеся до пані Марійки Суржиці 514-773-8818. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Сьогодні ми відзначаємо другу річницю Революції Гідності або Євромайдану і вшановуємо героїв Майдану, присвячуючи їм вірші та пісні, які вибрала і прочитає учасниця тих бурхливих подій Каріна Гриненко. Каріна Гриненко працювала директором фінансової компанії у Києві. З грудня 2013 року по березень 2014 була волонтером-помічником медиків на Майдані, медпункту та госпіталю будинку профспілок. На початку 2014 року, після 3 років процесу, отримала імміграційну візу у Канаду. З травня 2014 по березень 2015 року доброволець батальйону «Айдар», позивний «Мамка». Виконувала обов'язки начфіна батальйону, надавала медичну допомогу, допомагала у транспортуванні поранених та загиблих, пошуку пропалих безвісті, пошуку та обміну полонених бійців ЗСУ. З травня цього року Каріна проживає у Монреалі. Я залишаюсь, я не зламаю. Лякаючись ні нападів, ні опадів, вірність зберігаючи дідам раз на 9 років у листопаді, мій народ виходить на Майдан. Йолка. Ту ніч тривожну Київ не доспав, прокинувшись від стогонів і зойку. То Беркут вже кійками так махав, встановлюючи на Майдані йолку. Без тягнибоків, без яценюків,
немовби відбуваючи спокуту, десь сотень троє наших юнаків стікало кров'ю на майданних крутах. Герої не плачуть, герої стоять плечем до плеча і обличчям до неба. Нам єдності треба і мудрості теж, та тільки життя нам такого не треба. Герої не плачуть, герої ідуть серцями на кулі, бо більше не сила нести свою волю під ноги катам, надії ламати кайдани і крила. Герої не плачуть, герої встають, хоч кров заливає і душу, і очі. Щільніші ряди нас усіх не уб'ють, ніхто жити в хаті, що з краю не хоче. Герої не плачуть, герої несуть на плаху життя, на вівтар перемогу. За батька, за діда, за наших дітей, що стати до лав наших нині не можуть. Герої не плачуть, герої йдуть. Моліться за Майдан. Це вже не просто балаган. Це йдуть живі і хочуть слова. Моліться, люди, за Майдан. І байдуже, в церквах чи вдома. Побили їх, зійшлися знов. Тут матір вистоїть за сина. Моліться за невинну кров. Паліть свічки за мир країни. Дай Боже розуму всім нам і Беркуту, і тим при владі. Моліться, це уже війна, і не за крісла і посади. Допоки ще не вбили вас, допоки сили є кричати. Моліться, нам підвладний час, і не злякають супостати. Скандуйте, ідіть, хоч по межі. Невинна кров кричить до неба. У серці точаться ножі, а їх точити, ой, як треба. Це не поразка, це вже злам. Про це кричать найтихші шпальти. Моліться, люди, за Майдан, за кров невинну на асфальті. Я в такому, бачиш, відрядженні, звідки люди приходять незрячими, де ведуться якісь перемовини, найміцніші коктейлі замовлені. Тут, забувши про маму з татом, називаються гордим птахом, полонених ганяють голими, а для захисту цілять в голову. Тут калічать і зносять повністю, відзначаючи День Соборності, викрадають, збивають сніг, поливають водою в сніг. Тут повітря із газу вата, тут уже почали вбивати. Але знаєш, тут кожен сяє, переможе, обіцяє. І здобутком безмежно цінним я приїду додому цілим. На закони 16 січня. Здравствуй, мамо, я екстреміст. Я ношу синьо-жовтий прапор, їжджу під Межигірську хату, ланцюгами єднаю міст. Знаєш, мамо, я екстреміст. Я співаю і ще не вмерла. Я вважаю героєм слава. Я до чорта ночей провела з ліваками та ультраправими. Мамо, я тепер екстреміст. За усі наші люті гасла, за шоломи, шарфи і маски мені світить до 10, тож домів можу й не прийти. У системи окремий хист, нам ламати хребти і ребра. І сьогодні нам дуже треба не віддати своїх під тиск. І який тепер сенс мовчати? Я не маю чого втрачати. Мамо, я тепер екстреміст. На вторгнення Росії до Криму. Ніколи ми не будемо братьями. Ні по родині, ні по матері. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль, безликие. Вы огромны, мы великие. А вы жмете, вы все маетесь, своей завистью вы подавитесь. Воля, слово вам незнакомое. Вы все с детства в цепи закованы. У вас дома молчание, золото. А у нас жгут коктейли Молотова. Да, у нас в сердце кровь горячая. Что ж вы нам за родня незрячая? А у нас все глаза бесстрашные. Без оружия мы опасные. Повзрослели и стали смелыми. Все у снайперов под прицелами. Нас коты на колени ставили. Мы восстали и все исправили. И зря прячутся крысы, молятся. Они кровью своей умоются.
Вам шлють нові указання, а у нас тут огні восстання. У вас цар, у нас демократія. Ніколи ми не будемо брати. Ми не будемо братьями. Ви чули вірші, написані під час Революції Гідності або Євромайдану, які вибрала і прочитала учасниця тих бурхливих подій Каріна Гриненко. Каріна прочитала вірші наступних авторів: Олександр Ірванець, В'ячеслав Шенкар, Василь Кузан, Оля Стасюк, Тетяна Власова, Кліш, Анастасія Дмитрук та Ольга Перехрест. Є в грудях, з чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю? Хто сам приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю? Життям своїм залишається втішеним. Свій на свого не зійме руку, брат на брата не скаже свого, прийме удар, піде на муку, за брата, свій за свого. Різкими, зламами, лихими, закрутами продирається доля, крізь хащі хай груди заквітнуть червоними рутами. Не втратити честі своєї ні за що. Там, де з рідними милими, там, де зі своїми хорошими, власним розумом, власними силами, щастя своє збудувати зможемо. Свій на свого не зійме руку, на брата не скаже злого, прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земля моя, мені сили дай, берем ти у смертельному геці. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земля моя, мені сили дай, берем ти у смертельному геці. Не вір чуже, не проси, не бійся, єдності сила, відома істина, запустить ворога своє обійстя, власного хліба більше не їстиме, живим героям вір до роботи, героям загиблим славна тризна, настя початку визначить, хто ти і що для тебе твоя вітчизна. Свій на свого не зійме руку, брата не скаже свого, прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. CFMB та CHRF, дві компанії на мережі Ivanov Radio Group, оголосили про вільне робоче місце Sales Coordinator – координатор продажу. Успішний кандидат отримає постійну працю від понеділка до п'ятниці від 9 години до 17 години. Потрібне знання англійської та французької мов на професійному рівні. Досвід у сфері торгівлі та продажу допоможе отримати працю.
Зацікавлені у цій праці можуть надсилати своє резюме на адресу info@cfmb.ca. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення Alfred Dallaire Memoria, а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо Alfred Dallaire Memoria. Друзі сьогодні у благополуччі. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте благовісних Української Православної Церкви у Монреалі. Дорогі радіослухачі, Христос посеред нас. При мікрофоні отець Ігор Куташ. У суботу, 7 листопада, у Вашингтоні, у Сполучених Штатах Америки, відбулося посвячення пам'ятника Голодомору з участю 5000 осіб. Посвячення очолювали патріархи Української Православної Церкви Київського Патріархату Філарет та Української Греко-Католицької Церкви Святослав з України. Крім того, митрополит Української Православної Церкви в Сполучених Штатах Америки Антоній у сослужній численного духовенства. З цієї нагоди з патріархом Філаретом провели інтерв'ю, який був переданий на YouTube, якого вам передаємо у нашій програмі сьогодні. Патріарх висловлює бажання, щоб була нормальна церковна ситуація в Україні. Тобто, щоб була там одна об'єднана автокефальна, тобто самоуправна православна церква. Згідно з перспективою про устрій церкви, притаманний православ'ю. Що особливо вражає, це вислів патріарха Філарета про те, що Українська православна церква Київського патріархату не вимагала і ніколи не вимагатиме заборони Російської Православної Церкви чи Української Православної Церкви Московського Патріархату в Україні. Бо ж, каже патріарх, у нас свобода. І це бажане об'єднання мусило постати не зверху, а з народу, добровільно. Вислів патріарха чудово сходиться з ідеалами плюралістичної демократії, до якої змагається суверенна українська держава. Ідеали згідні також з вісткою про пришестя і зростання на цій Божій землі Царства Божого, якого приніс втілений Син Божий, Господь наш Ісус Христос. Ось послухайте думки патріарха Філарета. Необхідно, щоб в Україні була одна православна церква. Над цим питанням ми працюємо вже більше 20 років. Але зараз прийшов той час, коли це об'єднання вже почалось. Почалось, але почалось не зверху, тобто не від ієрархії і духовенства, а почалось від народу. Народ побачив, яка церква підтримує українську державу і український народ, українські інтереси, а яка підтримує російську церкву і Росію як таку. Київський патріархат підтримує український народ, і тому віруючі Московського патріархату зараз десятками тисяч переходять Київський патріархат. Але ми віримо в те, що прийде час, коли і ієрархія, і духовенство теж приєднаються до Київського патріархату. Коли це буде? Буде це тоді, коли Вселенський патріарх
визнає автокефалію Київського патріархату. От тоді відбудеться об'єднання всього українського православ'я, єдину помісну православну церкву, незалежно від Москви. Бо це ще існує православна, українська православна церква в США. І там теж, вони теж... Українська православна церква в США знаходиться в складі Константинопольського патріархату. Тому мова не йде про об'єднання з цією церквою. Вона є частиною Константинопольського патріархату і залишається. А мова йде про об'єднання православ'я в Україні. І воно почалось і буде завершення. Чи ви піднімали питання перед паном Порошенко про те, щоб заборонити російську православну церкву в Україні і українську православну церкву Московського патріархату? Як не піднімали і не будемо піднімати, тому що у нас свобода, і вони добровільно повинні об'єднатись в єдину помісну православну церкву. На цьому ми закінчуємо релігійну рубрику «Благовісник Української Православної Церкви в Монреалі». Слухайте нас знову через дві суботи. Слава Ісусу Христу! Слава Йому навіки! Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, Галина Вавірчак, Каріна Огриненко, Симон Куклевський, Ліна Гаврилів та Оксана Сеньків. Особливо подяка родині Темиртей та фірмі «Альфхайдалер Меморія». Минулої неділі монреальські приятелі Українського католицького університету зорганізували благодійний бранч в центрі міста. В наступних програмах ви почуєте інтерв'ю із доповідачами, які виступали під час заходу. Там також виступала відома співачка, композиторка та суспільна активістка з України Марійка Бурмака. Завершуємо нашу програму піснею, записаною під час мистецької програми благодійного бранчу. До зустрічі в ефірі на хвилях радіо CFMB наступної суботи цей самий час. Першу пісню, яку я заспіваю, буде пісня, яку насправді я написала 1.5 роки тому під час подій на Майдані. Пісня називається «Він іде по воді». Вчора були трагічні, жахливі події в Парижі. Ми всі співпереживаємо, тому що коли щось стається загальна людська трагедія, вона не може обходити нас стороною. Тим більше, що ми розуміємо, що наслідки можуть бути дуже важкими. І в цей час що залишається нам робити? Коли ми не знаємо, звідки чекати допомоги, коли ми не знаємо, куди дивитися і не знаємо, що буде далі. В цей час нам залишається молитися і сподіватися на Його волю. Він іде по воді, він тамує вогонь, не лишає слідів, окрім серця мого. У тумані тіней одинока лиш тінь розбиватиме простір невидимих стін. По воді і по краю небес є надія одна, що тримає тебе. І тремтить між зірок полохлива свіча, і за подихом терпне одне, ще не час. Ти боїшся тепла, ти тамуєш любов, ти мовчиш, бо слова забуваються знов. І боїшся, що він може знов не прийти, тільки думка одна, він іде по воді. У секунди, що ти відраховуєш,
чуєш сам, тільки небо і небо вертає назад. У пронизливі тиші він губить сліди, мов подиху тихше він йде по воді.